Замість піску – сіль. Черкаські комунальники цьогоріч борються із ожеледицею на дорогах по-новому. На озброєння взяли спеціальну соляну суміш. Вона, кажуть, і дієвіша, і екологічніша. Інновація дає змогу щоденно заощаджувати до 200 тисяч із міського бюджету. Про нововведення детальніше – Ірина Малюкова. Замість боротьби – профілактика. Відтепер у місті появу ожеледиці попереджають сольовим розчином. Для розпилення суміші закупили нову комп'ютеризовану техніку. Вона, кажуть, контролює процес до грама. Транспорт доволі дорогостоючий, одна установка комп'ютеризована стоїть близько 1 мільйон гривень. У нас є 3 таких машини. Для більш низьких температур у нас є 5 сольрозкидачів приблизно аналогічної вартості, які використовуються тоді, коли реагент вже не так ефективний, як чиста сіль. Але сумарно ми отримаємо чисте місто, ми отримаємо більш екологічне місто. Із останнім погоджується й головний еколог міста. Каже, у Європі та Америці уже понад 15 років не посипають дороги піщаною сумішю, бо це значно більше шкодить довкіллю. Якщо правильно використовувати дозування, яке вказано там на упаковці, є дозування. Тобто не потрібно при мінус 5 градусах повітря і нерясному снігопаді ложити там тройну норму, таку як при мінус 20. Тоді не буде взагалі не буде впливу на навколишнє природосередовище, і це все буде розтворюватися в воді, і навесні воно з стічними водами попаде в наше водохранилище. Відмова від піщаної суміші щоденно економить для міського бюджету понад 150 тисяч гривень. Заощаджуватимуть на цьому комунальники ще й по весні. Якщо пам'ятаєте, або якщо десь збереглись у вас фотографії, то на узбіччях такі нарости, які за десятки років розкидання піщано-соляної суміші утворилися. Сьогодні на більшості доріг ми вже усунули, зняли ці всі нарости. Ще є окремі ділянки, де, наприклад, зараз там чистимо на Одеській подібні бруствери. Сподіваюся, що це відійде в минуле. А комунальне нововведення, переконує міський голова, дозволить транспорту навіть узимку курсувати асфальтом. Ірина Малюкова, Роман Буша, Сергій Єфімов. Вікка новини.